Запоріжанка, мама майбутньої першокласниці, на камеру відмовилася прокоментувати, що саме їй пропонували оплатити і куди перерахувати кошти в Запорізькому навчально-виховному комплексі з виробничим навчанням 1-2 ступеня номер 67, де збирається навчатися її дочка, але пояснила телефоном. Коли я прийшла на співбесіду, тобто і здати документи, і заповнити анкети, все зробила. Поговорила із завучем. І коли збиралася йти, завучка мені дала реквізити благодійного фонду. Вона сказала, що туди здають гроші, що всі батьки першачків здають по 800 гривень туди. Завучка сказала, що фонд діє 5 років. Я спитала, чи сума фіксована і чи є якісь терміни на оплату. Мені вона відповіла, що бажано оплатити в червні, зробити копію квитанції принести директорці. Я відповіла, що подумаю і пішла. Окрім мене було ще 4 мами, і всім їм дали такі самі реквізити. Мені повідомили, що ці кошти, які я сплачую, підуть на ремонт холу. Також мені сказали, якщо я зараз сплачу 800 гривень, то мені не треба буде платити у фонд упродовж півроку. На мене не тиснули, не дзвонили, але сказали, що всі батьки вже 5 років сплачують так. Моїй подружці, яка веде дитину до першого класу, також дали реквізити. Вона була не проти заплатити. Я сплачувати не збираюся. Я мати-одиначка. В мене мінімальна заробітна плата і мінімальні аліменти. Моя дитина має право на безплатну освіту. Купити книжки чи зошити я не проти. І школі допомогти грошима я також не проти. Але тією сумою, яку я можу заплатити і яку захочу сама. І то я б це б зробила, безпосередньо перераховуючи гроші школі, а не в якийсь фонд. 15 червня мені дзвонила завучка і сказала, що вже оплачувати фонд не треба, бо ремонтні роботи у школі призупинили. А треба прийти у серпні на збори і все розкажуть. Я боюсь, щоб мою дитину потім не цькували у школі. На телефонні дзвінки журналістів Суспільного директорка школи не відповідає. На робочому місці її чи її заступників не було. Вахтер закладу Людмила Кривоносова повідомила, що всі вони у відпустці. Про існування благодійного фонду «Економічний союз» чи будь-якого іншого на території школи нічого не знає. Всередину самої школи журналістів Суспільного не впустили у зв'язку з дією карантинних обмежень. В благодійному фонді «Економічний союз», який зареєстрований за адресою школи, також слухавку ніхто не підіймає. На території вашої школи зареєстрований благодійний фонд. Чи ви знаєте про його існування? За словами керівниці громадської організації «Хочу вчитися» Катерини Звєрєвої, з питанням про батьківські внески до благодійного фонду «Економічний союз», який діє на базі школи номер 67, вона звернулася до директора департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Станіслава Романчука. Він сказав, що він вже розмовляв з директором. Директор визнала, що вона дійсно проводила цей збір коштів всупереч закону, що вона виправиться. Службова перевірка по ній буде проводитись. Мають бути звітності і має бути звернення директора до цього фонду. Що не сам фонд приходить і що хоче, то й робить на території закладу. Цього не може бути. Наказ 406 департаменту освіти і науки міста Запоріжжя вказує на те, що заборонено на території комунальних закладів збір готівкових коштів будь-яким з учасників освітнього процесу. Тобто ні батьками, ні педагогічними співробітниками, ні адміністрацією закладу не може збиратися готівка. Також заборонено розповсюдження фінансових документів, тобто це звіти і реквізити благодійних фондів. Згідно з зверненням громадян і громадської організації, мною підписано наказ про створення групи, яка буде перевіряти вказані факти, і за наслідками роботи цієї групи будуть прийняті управлінські рішення. Благодійна допомога, вона благодійна. Тобто є бажання, є можливість допомагати школі або садочку, ми вам дуже вдячні. Нам справді ця допомога дуже актуальна, дуже важна, але ніхто не має права вимагати, ніхто. Ще раз підкреслюю, і благодійна допомога має тільки добровільні засади. Ні один з педагогічних працівників не має права ні вимагати, ні просити, ні приймати ніякі кошти. Про подібну ситуацію з внесками повідомила в листуванні журналістами Суспільного ще одна запоріжанка. Такі випадки не поодинокі, повідомила Катерина Звєрєва. Батьки, в свою чергу, роблять велику помилку, коли вони мовчать, коли вони не питають. Якщо ви отримали якісь реквізити, ви повинні перепитати, що це, звідки. Добровільне, недобровільне, чи маєте ви це сплачувати, чи можете ви відмовитись, чи можете ви звернутися до територіального відділу освіти і там дізнатися, що це таке.
За словами Катерини Звірєвої, за два роки про збори до благодійних фондів скаржилися батьки близько 20 шкіл міста. Як наголошує жінка, реєструватися та діяти в навчальних закладах представники благодійних фондів не мають права. Відповідно, адміністрація школи не може роздавати реквізити на оплату чи примушувати батьків здавати кошти. Згідно з наказом номер 406 Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради про недопущення порушень прав дітей на безоплатне здобуття освіти. Наразі департамент веде перевірку з цього питання, яким чином сторонні юридичні особи змогли отримати реєстрацію юридичної адреси за розташуванням комунальної власності. Ми наразі з очільником департаменту освіти переговорили. З приводу цього питання за два тижні у нас наступна зустріч. Виділили два питання. Це перевірка закладів на реєстрацію там сторонніх юридичних осіб благодійних фондів. І друге питання – це можливість впровадження прозорої якоїсь електронної системи. Тобто є декілька волонтерських проєктів, які вже створені в Україні. Це безкоштовні сайти, на яких можна зробити реєстрацію кожного окремого закладу освіти і перераховувати туди благодійні внески. Тобто це буде не контрольовано з боку адміністрації школи. Результати перевірки діяльності адміністрації шкіл, зокрема 67-ї, мають бути через 2-3 тижні, зазначив директор Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Станіслав Романчук. За словами запорізького адвоката Івана Черкашина, реєструватися благодійні фонди мають право за будь-якою адресою. Збирати кошти також, але лише за добровільною згодою, а не примусово, наголосив чоловік. Закон про благодійну діяльність та благодійні організації говорить, що будь-які внески у благодійні фонди є виключно добровільними. Забороняється будь-яке примушення до передання коштів, і особа, яка надає ці кошти, має можливість вимагати звіт про їх цільове використання. Якщо говоримо про місце реєстрації благодійного фонду, ну, по-перше, благодійний фонд може бути зареєстрований за будь-якою адресою. На сьогодні відсутня в реєстратора, який реєструє будь-яку, до речі, не тільки благодійний фонд, а будь-яку юридичну особу, організацію, відсутня можливість і відсутні повноваження перевіряти належність цієї адреси. У зв'язку з цим зрозуміло, що жодної згоди на таку реєстрацію і не вимагається, і не потрібно від, наприклад, організації школи. Якщо ж мова йде про те, що просто батькам цієї школи пропонується здійснювати благодійні пожертви до певного благодійного фонду, юридично тут немає якогось порушення. Якщо адміністрація навчального закладу долучається до збору таких коштів і наполягає на внесені внесків – це порушення, яке необхідно пресікати та яке є незаконним. Ані фіксованої суми, ані періодичності, ані обов'язку взагалі вносити щось до благодійного фонду немає і не може бути. Вони можуть роздавати свої реквізити чи просити направити кошти на допомогу чи на якусь цільове призначення невизначеному колу осіб будь-де, будь-коли. Обмежувати право, передбачене законом, підзаконний якийсь нормативний акт чи наказ якогось місцевого органу не може. За даними Запорізької міської ради, на 2018-2019 навчальний рік в обласному центрі функціонують 118 закладів загальної середньої освіти комунальної форми власності. 1 вересня до перших класів у Запоріжжі збираються піти 7,5 тисяч дітей. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.